Смагляву грабіжницю, яка вихопила у 12-річної дитини ключі від квартири і обікрала її, затримали правоохоронці. Мама школярки звернулася до поліції наприкінці жовтня. Виявилося, жінка зовнішністю схожа на циган вистежувала дівчинку, коли та йшла зі школи. Зайшла за нею до під'їзду, потім вихопила ключі у дитини і сама відчинила квартиру. Дитині вона пригрозила, щоб вона не кричала, нікуди не тікала, нічого не робила, інакше вона їй щось зробить. Нападниця відразу запитала її, де гроші. Дитина їй нічого не відповіла, і вона почала ходити по хаті, тримаючи дитину перед собою, щоб вона не вибігла, нічого не зробила. Вона зайшла в кімнату дитини, почала зразу відкривати шкатулки, шуфляди, шафи. Злодійка поцупила кілька золотих виробів та 400 гривень. Награбова не встигла продати. За іронією долі, жінку затримали у день її 47-річчя. Особа, яка вчинила вказаний злочин, виявилася жінка 69-го року народження, яка до цього моменту була неодноразово, можна сказати, навіть багаторазово судима, і в загальному до даного моменту провела в місцях позбавлення волі більше 20 років. І буквально декілька місяців перед скоєнням злочину тільки звільнилася. Зараз жінка знаходиться під вартою, їй загрожує до 8 років ув'язнення. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.